Друзі, усіх вітаю на Ютубі 24-го каналу. Мене звати Анастасія Норіцина, і сьогодні разом зі мною ваш улюблений воєнний експерт Петро Черник. Пане Петре, рада вітати. Слава Україні! Героям слава! Американці нарешті побачили війська КНДР у Росії. Ще трохи, можливо, і побачать, що вони приїхали туди не чай пити і не сушки їсти. Але от, пане Петре, мені цікаво, чому Захід, який мав усі розвіддані щодо того, що Росія готує повномасштабне вторгнення до України, а зараз так кволо реагує на північнокорейців. То вони їх спочатку не бачили, тепер говорять, що не знають, що вони будуть робити. Ну, хто такий Захід? Якщо ми говоримо про Америку, це одне, а якщо ми говоримо про так званий євроатлантичний простір, то дещо інше. Ми ж розуміємо, що глобальний виклик у першу чергу стоїть перед Сполученими Штатами Америки. Чому саме така реакція? А не може бути іншою, все елементарно, просто вибори. І не тільки президента, а і Конгресу загалом, і нижньої, і верхньої палати. Допоки не відбудеться повноцінного зміни кабінету, чи продовжиться адміністрація Байдена у вигляді Камали Харріс, чи буде докорінний переворот, і Трамп наново прийде до президентства, допоки позиція буде такою, якою вона є. Не буде ніяких серйозних рішень до зміни влади. Ну, ми навіть не говоримо про рішення, але от ось ці заяви, що вони не знають, що будуть робити корейці в Росії, мені здається, що Остін, коли приїжджав до Києва, мав би отримати цю інформацію хоча б від нашої розвідки. Він точно її отримав, але Остін не та людина, котра ухвалює рішення. Ще раз повторю, допоки не збудеться змін в овальному кабінеті, допоти ніхто в Америці ніяких серйозних рішень ухвалювати не буде. А так у них усе працює, що якщо нема перспективи на серйозні рішення, то і політичної риторики також немає. Поки що, начебто, починає реагувати лише Південна Корея. Тамтешні ЗМІ не відкидають навіть відправлення військових фахівців та розвідників із Південної Кореї. Вони, начебто, можуть допомогти із допитами полонених північнокорейців і забезпечуватимуть переклад. Також у Сеулі розглядають пряме постачання летального озброєння Україні, бо до цього часу вони надавали нам лише гуманітарну допомогу. Пане Петре, а наскільки великий вплив на цю ситуацію може мати Південна Корея? Тут, направду, можуть бути серйозні дуже моменти, але, знову ж таки, чи будуть мати лідери Південної Кореї справжню політичну волю нам допомогти? Чи є чим допомогти? Є, направду. Південна Корея – велетенський світовий хаб із вироблення дуже якісної зброї. Давайте ми це питання розберемо, бо воно дійсно дуже цікаве. Що вони можуть і якби захотіли, що могли би нам надати? У першу чергу важкі балістичні і крилаті ракети на основі цілого сімейства Хенму, так воно називається, розробляється з 1982 року. Пускова установка на автомобільному шасі може мати ракети з дальністю завдання ударів від 300 до 1500 кілометрів. Ще раз нагадаю, це і балістика, і крилаті ракети. Бойові частини можуть бути від 500 кілограмів до 1 тонни. Це доволі серйозно. Дві пускові установки і по 30 ракет, скажімо, до кожної з них, це був би дуже величезний крок уперед. Буквально у червні поставили у серію прекрасний літак покоління 4+, KF-21. За конфігурацією це F-35, за тактико-технічними характеристиками він близький до F-16. Є вже скепсис, що, мовляв, це неможливо, бо тільки-тільки ось серія, на мій погляд, можливо. Якщо є політична воля, то дуже багато чого можна. 6 таких машин серйозно би допомогли разом із F-16 підняти рівень захисту нашого неба. І найголовніше – артилерія. Є прекрасна артилерійська установка К-9 «Грім» 155 міліметру. Це такий собі аналог панцергаубиці 2000. Під стандартні натиски снаряди М-107 і М-549. Більше того, шасі лежить в основі такої артилерійської установки польського виробництва як «Краб» від фірми «Хюндай». Прекрасно, якби з'явився один дивізіон, ба навіть у південно-корейській армії на озброєнні є десь у межах до 40 одиниць БТР-80, так вони у них є, і навіть танки Т-80У, ще радянські. І не забуваємо, це країна з виробництва величезної кількості мікроелектроніки, а мікроелектроніка нескінченно потрібна в засобах радіоелектронної боротьби і в дронах.
чи мають що дати? Мають. Причому у дуже великих об'ємах. Питання, чи на це підуть. А чи є у вас пояснення, чому досі до цього часу нам не давали цієї летальної зброї? Ну, можливо, є контракти, укладені з іншими країнами на їхнє постачання. Той самий КФ-21 є контракт з Індонезією, є контракт з Туреччиною. Дивляться у бік цього літака Саудівська Аравія. Плюс власні потреби. Наша війна ніяким боком їх не зачіпала, зачепила аж тепер. Так усе працює. Якщо на сусідній вулиці іде бійка, а у вас є там, скажімо, два карабіни в себе, то ви їх не дасте доти, доки бійка не зачепить вас. І тільки тоді, коли зрозуміло, що оті розбійники можуть торкнутися вашого дому через якийсь час, то тоді вже можна допомагати і сусідам. Така психологія людська на найпростішому рівні. Якщо говорити про наших європейських друзів, то чи може факт присутності в Україні військових КНДР призвести до того, що наші партнери наважаться направити в Україну свої збройні контингенти? На мій погляд, ні. Цього не буде. Має статися очевидність нападу. Ми також з вами вже розбирали у вашій студії, що таке очевидність нападу. Має статися або Пьорл-Харбор в часів Другої світової війни, коли японці ударили Тихоокеанський флот США, або має потонути умовна Лузитанія, як це було у Першій світовій війні, коли німці потопили американський лайнер. Допоки ракета не прилетить у Берлін, і то, що треба довести, що це була хасто перша, що це не були спонтанні пуски, що це дійсно був наказ Путіна, там ще буде дуже багато дискусій. Допоки нога натівського солдата в прямому сенсі бойових дій, бо інструктори можуть бути, чому ж не буде, на нашу землю не ступить. Відмотуємо не так далеко у найновітнішій історії, скільки було галасу, шуму, велетенської інформаційної бульбашки про французький іноземний легіон. Там навіть, до речі, командувач за походженням українець. І що з того? Макрону треба було прорефлексувати в першу чергу для власної внутрішньої політичної кон'юнктури напередодні виборів. Він прорефлексував, але де цей легіон? О, де ті солдати, котрі би хоча б замістили наших солдатів на стратегічних пунктах, скажімо, оборони, охорони атомних електростанцій, а вивільнений ресурс доправити до бойовища? Немає. На превеличезний жаль, саме таким є демократичний світ. Допоки їх по-справжньому не вдарять, вони по-справжньому не прокинуться. Також наша розвідка повідомляє про те, що корейці найімовірніше працюватимуть у Курській області Російської Федерації. А що вони от там можуть робити? Там наскільки погано росіянам, що вони самостійно не справляються? У нас є там плацдарм. Ми здійснюємо навіть якісь частині наступальні дії. Тобто плацдарм цілком логічно можна розширювати. А як зупиняти це? У першу чергу будувати оборонні споруди. Тобто копати шанси, обладнувати їх капонірами, мінувати і тому подібне. І умовна інженерна бригада Північної Кореї запросто може замінити таку бригаду з боку російського війська, а перетворити цю бригаду на звичайну піхоту, тобто російську, для них не складає ніякої проблеми. Не таємниця, що навіть матросів із важкого ракетного авіанесучого крейсера типу Кузнєцов вони перетворювали на звичайну піхоту. Це при тому, що підготувати тих матросів до специфічних функцій служби саме на такому кораблі, це доволі затратна і в часі, і в коштах процедура, але тим не менше вони на це йдуть. От в такому режимі, мій погляд, і будуть найперше застосовуватися війська Північної Кореї. Пане Петре, знову ж таки, якщо повертатися до реакції Заходу, то от ми неодноразово чули і бачили, і про це з вами в ефірах говорили, що Сполучені Штати Америки бояться, що якщо у нас будуть значні успіхи, що це може призвести до розпаду Російської Федерації. Ну і це своєю чергою створить проблему неконтрольованої ядерної зброї. Але ми зараз бачимо, що по суті ядерна зброя Російської Федерації, вона розповзається по різних країнах. І в Білорусі тепер може опинитися у Північній Кореї, ну, принаймні, технології, про це кажуть УГУР. А от чи вважаєте, що саме цей факт може потім, навіть після виборів президента США, змусити Сполучені Штати Америки реагувати відповідно? Трошки треба правильно поставити акцент, що таке розповзання ядерної зброї. От ми зачепимося за оцей принцип. Не плутати з передаванням. Це дуже різні речі. Розповзання – це коли
країна, котра має ядерні технології і має зброю, не контролює, як ця зброя розповсюджується. На дуже простому прикладі приведу, ми чітко все зрозуміємо. Що по-справжньому жахливого зробив Пригожин? Він зайшов на ядерний склад «Воронеж-45». Він просто часу не мав. Чи потенційно можна було би підірвати там оті захисні капоніри і добратися до тої ядерної зброї? Та чому ж ні? Чи можна було би цю зброю застосувати як ядерну? Ні, неможливо. Неможливо. Але уявляємо собі, що один снаряд до артсистеми «Піон» у ядерній частині «Малка» 237 міліметрів, важить у межах 100 кілограмів, а є і на 152 міліметр, та сама «Акація» і «Гіацин» також можуть відстрілювати ядерний снаряд, а це вже 50 кілограмів ваги в радіусі 15 сантиметрів, 152 міліметри, і довжиною трошки більше метра, ось такий снаряд потрапляє в руки терористів. Привозять його, а це не складає проблеми, в Нью-Йорк, обкладають звичайною вибухівкою, підривають. Не буде ніякого ядерного вибуху, не буде. Навіть радіоактивне забруднення буде дуже-дуже малесеньким. А який буде психологічний ефект? Ось хто це знає? Оце розповзання. А те, що відбувається з Білорусією і те, що відбувається з Північною Кореєю, це свідоме, осмислене передавання. Тобто це трошки різні речі. От розповзання вони бояться набагато більше, ніж передавання. Бо якщо в Російській Федерації запанує хаос, то стратегічну ядерну зброю здебільшого взяти під контроль не так уже і складно. То перша є дивізія десантно-штурмова «Клекочучі орли» американська. Так, для цього і готуються. В них є всі засоби для глибокого десантування навіть на 800 кілометрів, а то і ще далі. А от як уберегти усі невеликі склади, які всіяні по Російській Федерації, а це відповіді немає. До речі, Лукашенко заявив, що Російська Федерація без його згоди не зможе використати ядерну зброю, яка розміщена на його території. Та він собі говорить, що згодом. Він бореться за своє життя. Він в унікальній так позиції, він намагається із Заходом загравати. З нами, до речі, дипломатичні стосунки не розірвані, але і Путін не має над ним повного контролю. І не тільки він, а й все його сімейство. І він намагається шукати таку формулу, що при умовній проблемі, чи навіть не проблемі, подія трансферу Путіна, він зумів утриматися. От все, що є. Знову ж таки, якщо говорити про Курську область, чи зможуть ось ці північнокорейці, по суті, вибити Збройні Сили України? Бо деякі ЗМІ писали, що туди відправляють якийсь там супернавчений спецназ. Ну, те, що там є ті раби, яких називають Кім Чен Іна, що це люди, які абсолютно живуть в такому світі, який тільки їм відомий, і що це може бути неймовірно рішуче і сміливе гарноматне м'ясо, ну, цю думку можна припустити. Але є нюанс. Якщо 50-тисячний російський корпус досі не може вибити нас Курського плацдарму, ну, то яким способом північно-корейська дивізія, бо дві бригади 6+6, це десь наблизається за показниками до дивізії, зуміє це завдання виконати. По-перше, вони мають бути забезпечені штатною кількістю техніки. Я дуже сильно сумніваюся, що вона у них буде. По-друге, вони мають правильно розуміти терени. На це потрібен час і ще раз час. І по-третє, в них має бути повноцінна взаємодія з російськими військами. Бій – це дуже швидкоплинне явище. Я поки що собі важко уявляю, як південно-корейський воду чи роти буде швидко і блискавично взаємодіяти із своїми колегами із російського війська у частині, що стосується перекладу команд. А це там інколи йде на секунди, а мова дуже важка. Для корейців важка російська, для росіян надважка північно-корейська. Нема масованого явища, котре називається двомовні там ті і ті. Потрібні перекладачі. А перекладачів для забезпечення такої кількості війська точно немає. Взаємне припинення ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури може стати першим кроком до завершення гарячої фази війни, говорить Зеленський і повідомляє про це The Financial Times. А як нам розуміти цю заяву? Це більше, вона має такий тактичний характер, бо ми знаємо, що зараз проходить саміт БРІКС в Росії, і, можливо, це спроба домогтися того, щоб лідер Китаю Сі Цзіньпінь і прем'єр Індії Моді якось вплинули на Путіна, щоб той не бив по підстанціях українських АЕС або взагалі по енергооб'єктах.
Абсолютно слушна, дуже розумна думка, що наше українське питання закулісно буде обговорюватися між країнами глобального півдня і світовими тираніями, бо там зібралися світові тиранії 100%, так. І оце такий певний сигнал, що давайте шукати якусь точку дотику хоча б у цій частині. Ми вже з вами розмовляли про те, що формулу пошуку виходу з цієї фази війни почали писати. От і це є оці маски пензлем у дипломатичному сенсі на оцьому великому полотні. Даруйте, що так висловлюється метафорично. Але ж при тому лідер КНР Сі Цзіньпін, він просуває свою ідею цього китайсько-бразильського плану, створюють групу друзів миру, так звану групу, а туди долучають навіть Індію, що цікаво. А чому зараз Китай зацікавлений в тому, щоб саме їхній план, їхня формула була застосована? Якщо буде заморожено все по тій лінії, які є на цю хвилину, ну а це 27% території нашої, це дуже багато. Це в якійсь частині, не в повному обсязі, бо дипломатія і геополітика – це багатогранне, багатозмінне, багатовекторне явище, там тисячі відтінків, там нема чорного і білого. Це дуже все складно. Але будемо пробувати зводити до спільного знаменника. Це однозначно буде перший раунд, не головний, але перший раунд перемоги проксі війни демократії і тиранії в Україні. Отак, так, це буде їхня перемога. В моєму розумінні, наш раунд, це якщо ми зуміємо якусь частину території велику, скажімо, за лекалом Харківської операції, або відбити, або поміняти. Ну, та чому ні? Ми ж не будемо анексувати Курщину, ми не будемо там створювати ніякого уряду. Ми взагалі її не захоплювали, бо тут теж так багато немудрості у наших медійних просторах. От захопили територію, треба захопити ще більше. Ні, ми її не захоплювали. Угу. Ми проводимо бойову операцію на їхній території. Це дуже важливі речі в частині означень. Оцей процес з'ясування позицій, в кого більше сили, в кого краще будуть позиції, і найголовніше, у підсумку, як це вимальовується, якраз і відбувається в режимі онлайн, наживо. Президент України Зеленський готує ще один план, але цього разу мова йде про документ, який передбачає кроки, які повинна виконати наша держава, а власне Україна. І цей документ стосуватиметься багатьох сфер – ВПК, оборони, економіки, соціальної політики та інших. А чи зможе цей план діяти без західної підтримки? Залежно, що розуміти під західною підтримкою. Ну, ті самі кошти, зброя, технології. Якщо передавати зброю в прямому розумінні, от МІМ-104 «Патріот», це їхня розробка, там немає ні грами нічого нашого. І так ми проходимо по всій техніці, яку вони надали. А якщо це під це дивитися, що вони нам передають технології, наприклад, завод їхній з виробництва снарядів 155 міліметру. Але будується він у нас десь під землею у Карпатах, персонал наш. І, відповідно, всі матеріали наші, то це вже дещо інша ситуація. І так можна пройтися по кожній категорії зброї. Ми ж маємо і власні унікальні добротні розробки, той самий «Гром Сапсан», ну, та прекрасна ракета, яку треба ставити на конвеєр. Р-360 «Нептун» – прекрасна ракета, яку треба ставити на конвеєр. Не кажучи вже про безпілотні системи, плюс не забуваємо, в нас є хай... Ну, може, не такі велетенські, як за Радянського Союзу, але все ж таки ресурси авіабудівника Антонова. А на основі нашого двигуна «Мотор Січ», добре, що він вже нарешті повернувся із російської власності свого часу, на початку 90-х, був проект ударного гелікоптера між нами, українцями, французами і ізраїльтянами. Якщо в такому сенсі, ну, то, звичайно, цей план має право на життя, і сподіваємося, що там саме ці речі будуть конкретизовані. Пане Петре, я вам щиро дякую за інформацію, за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Бажаю гарного і, головне, спокійного дня. Нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Як має розпастися Російська Федерація, зробитися маленькою знову, і чого там так істерять через те, що визнає Лукашенко в інтерв'ю для майже західних медіа, і чи показав саміт БРІКС насправді фіаско Путіна та його намагання схилити, як він думав, союзників на свою сторону. Про це не тільки говоримо просто зараз. Ірина Узлова звати мене, Валерій Кличок, крім Центру громадської аналітики «Вежа», зараз разом із нами. Пане Валерію, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі. Просто розриває Машку Алкашку Захарову від тієї футболки і напису, головне на ній, в якій з'явився президент України Володимир Зеленський в своєму вечірньому зверненні. Вони там, м'яко кажучи, незадоволені і не дуже кажуть, що це ми про себе говоримо, і не дуже добрі слова вживають, які я не буду озвучувати до нашого президента. Ну а як бачимо, президент з'явився у футболці з написом «Make Russia Small Again», зробимо Росію малою знову. А чого не хоче Марія Захарова, речниця Міністерства закордонних справ Росії, щоб розпалася терористична федерація? Невже думає, що не знайде собі місце ні в якому регіоні, який доїть Москва та Петербург? І насправді ось цей посил Зеленського, як ви думаєте, чого він саме зараз з'явився в цій футболці? Адже цей логотип уже і раніше з'являвся і був розроблений нашими організаціями. Ну, по-перше, ми повинні зараз спробувати розібратися, чому президент дійсно саме в цій футболці зараз. Тому що раніше такого не було. І треба, мабуть, якось пояснити українцям, чому це сталося, але не так все дуже просто. По-перше, тут є два сенси. Перший – це тонкий натяк на американські вибори, тому що гасло Трампа звучить наступним чином, що давайте зробимо Америку великою разом. А тут Росію маленькою разом. Знову. І я бачаю там певний зв'язок, але це швидше, знаєте, друга історія. Бо на передній план виходить все ж таки історія з риторикою, яка зараз є в публічній площині і з боку Сполучених Штатів Америки, і от навіть з боку Європейського Союзу і на саміті БРІК стосовно можливого переговорного процесу Росії та України. Ллойд Остін під час зустрічі із главою Ватикану, папою Римським, доволі така примітна деталь, у Римі чомусь Ллойд Остін і разом із ним спілкувався. І за підсумками цієї зустрічі зробив заяву, що війна Росії проти України може завершитися мирними переговорами. Ну, він робить, звісно, припущення, але ж очевидно, що Сполучені Штати Америки сьогодні схиляються саме до такого сценарію. А Європейський Союз також випустив заяву про те, що він закликає країни-члени БРІКСу тиснути на Росію, щоб вона все-таки погодилася, зменшити, так скажемо, ескалацію проти України, припинити війну. І привітали вони схвально, відгукнулися про візит Антоніо Гутерріша, про якого ми, власне, з вами вчора буквально говорили, на саміт БРІКС. І він говорить, Петер Стану, це речник Європейського Союзу, наголошує на тому, що це дуже-дуже добре, що він полетів туди і там буде передавати від загалом світу посил Росії для того, щоб Путін все ж таки повністю беззастережно припинив жорстоку агресію проти українського народу. Це от пряма мова. Відтак, друзі, я вбачаю, що на сьогоднішній день є якась там погоджена позиція Заходу в частині початку переговорного треку Росії з Україною. І навіть зверніть увагу, що Китай, коли схвалював підсумкову декларацію, то в 36-му пункті нібито, так, вже, бо там декларація така кілометрова, там зазначено про Україну, і Китай говорить, що конфлікт не має вийти за територію України. Тобто він на цій позиції. І я вбачаю, що сьогодні Китай все ж таки не те, що збентежений, але з деяким застереженням ставиться до співпраці Росії та Північної Кореї. Я такі думки говорив і раніше. І зараз така мовчанка стосовно присутності північнокорейських військ в Росії з боку Китаю вказує на те, що не все так справді однозначно. І президент говорить про те, що якщо не буде обстрілів енергетичної інфраструктури між Україною та Росією, це означатиме, що Росія готова до якогось переговорного треку. Але тут якраз і виникає запитання багатьох, хто нас дивиться, а умови які? І, звісно, на Росії свої умови. Це Стамбульські угоди, демілітаризація, денацифікація, проросійська мова, скорочення армії, 4 регіони області віддати йому, Крим, тому числі, тобто врахуйте 5 регіонів. Такий спосіб президент демонструє, що я не готовий на всі ваші умови, ми не будемо йти на всі ваші умови. Це така, знаєте собі, мова жестів від дипломатії. В один день він говорить, так, ми готові, але коли Путін заявляє про якісь там свої амбіції, я більше ж переконую, що він там пропихав на БРІКСі свої ідеї створення якоїсь антизахідної коаліції, на що отримав негативний фідбек. Не погодилися його фактично потенційні партнери, такі як Китай, Бразилія. Нула не приїхав на саміт, вдарився головою.
Ну, послухайте, ну, може виглядати і правдоподібним ця інформація, скільки йому вже, ну, він не дуже молодого віку, міг послизнутися у ванні, хоча це вже переповіді журналістів, але дуже цікаво, що він не приїхав. Це, ну, як на мене, не просто так. Саудити також відмовилися не просто так. Зважаючи на те, що саудити займають зараз плюс-мінус нейтральну позицію. І в них справді непрості зараз відносини з Росією. Вони говорять про зменшення об'ємів видобутку нафти. Росія не дуже на це пристає, хоча нібито то так, але ж ми ж розуміємо, що закулісно там зовсім інші процеси відбуваються. Тому, от коли ми збираємо докупи оці всі зараз події, а їх розглядати окремо, думаю, що не варто. Я переконаний, що не варто. Тому ми і бачимо появу президента от саме в такій футболці, який демонструє. Так, окей, але, ну, я ж попередньо сказав, ви починаєте щось там, ну, своє виказувати. І на цьому тлі з'являється інформація від Сполучених Штатів Америки, які кажуть, що 20 мільярдів доларів ми також даємо. Є вже навіть заява на сайті Білого Дому. Тобто Україна матиме спроможності чинити спротив агресії. Тобто є кроки на зустріч, називаю так, з боку Заходу, на зустріч Росії. Так, а відтак вони і очікують якісь кроки від Путіна. Але президент такий спосіб показує, що позиції наші такі будуть. І, по-друге, треба розуміти, що в такий спосіб Зеленський сьогодні апелює і до українського народу. Бо, як би там хто не казав, щоб там не було, але він вболіває дуже сильно за піар. Так, це один із елементів його публічної діяльності. І ця футболка із таким написом багатьом українцям сподобалася, однозначно, оскільки ми всі прагнемо, аби дійсно Росія була знищена в тому вигляді, якому вона сьогодні є, і перетворилася на зовсім іншу державу, яка не буде чинити загрозу для своїх сусідів і, як мінімум, хоча б для колишніх Республік Радянського Союзу. І ця ідея хвора у Путіна в голові відновити сири-сири, вона, ну, врешті-решт пішла в історію назавжди. А повне сири натомість він отримує, але не відновлення. Його трохи інше значення цього слова, що відбувається в його чемоданчику. Самопроголошений президент Білорусі, якого ніхто не обирав і не питав, висловився в інтерв'ю BBC, заявив, що в нас багато насправді спільного, що ми один народ, і після війни просто таки допоможе Лукашенку все відбудувати, і в нас буде все разом, а Україна просто поводилась вороже щодо Мінська, і тому його країна підтримує зараз Росію у війні. Ну, давайте ми коротко послухаємо, що він сказав і як бачить майбутнє наше з ним Лукашенко, якого, звісно, принаймні хочеться вірити, не буде. І прокоментуємо ось ці заяви. Ми не збираємося ні на кого нападати, щоб ви знали. І на Україну в тому числі. Це наші люди, українці. Там живуть наші люди. Ми готові з ними сотрудничати, що би там ні було. Рано чи пізно ми прийдемо к этому. З німцями, з фашистами у нас були які отношения? Жуткі. Они убивали наших детей в колодце, бросали, сжигали, вешали и так далее. Вам это хорошо известно. Спустя много лет, вроде бы все и забыто, мы с немцами нормально сотрудничали. Мы, конечно, помним, напоминаем, если они начинают себя плохо вести, в кавычках, мы им напоминаем, что было. Но ведь зарубцевали раны нашим сотрудничеством, торгово-экономическим, технологическим и так далее. С Украиной это произойдет еще быстрее, мне кажется. И мы будем вместе, и никогда вы Украине ничего не поможете после войны. Не будете вы восстанавливать Украину. В Америке уже сейчас говорят, что Украина богатая, она готова земли отдать, она готова там полезные ископаемые, нужные для мира и американцев, высокотехнологичное сырье отдать. Вон они о чем говорят. Поэтому мы с украинцами найдем общий язык. Надо сейчас закончить эту войну. Також Лукашенко сказав, що Білорусь не прагне конфронтації з Заходом, а Захід сам все зіпсував, бо почав вводити санкції. Про що ці заяви, якого спільного майбутнього, взагалі на яке спільне майбутнє з нами Лукашенко, з території якого летіли ракети, розраховує? Ну, на історичному вимірі, що там зміниться влада, прийде до влади вже не Лукашенко і відновляться відносини. І десь в контексті там років 50-ти, ну, це може статися. Дійсно. Але на даному етапі я, друзі, хотів би звернути увагу на іншу деталь. Вибачайте, все-таки, що зміню трішки ваше запитання про те, що Лукашенко збирається робити на початку наступного року. Ага, тому що він же зараз мовчить про це. Він оголосив про вибори президентські, які відбудуться наприкінці січня, 26 чи 25 січня. Це зважаючи на те, що вони мали пройти у липні.
25-го року. Чого спішити? Поки що однозначної відповіді на те, чому там саме нині це відбувається, ну, я особисто дати не можу, маю певні припущення. Тим, поки вони не будуть там підтверджені повністю, не хотів би озвучувати. Але за цією подією дуже слідкую, оскільки перенесення цієї дати напряму пов'язано з усіма геополітичними подіями. Це не випадково. І вибори в Штатах, напевно, так? І те, що Путін, можливо, шукає йому заміну більш лояльну? Друзі, вибори в США – це вже не про те, що або Трамп, або демократи. Це і Трамп, і демократи – це одне і те саме. Заява Ллойда Остіна сьогоднішня про переговори. Демократи – це Трамп. Трамп – це демократи. Ну, щоб розуміли, Сполучені Штати Америки, бо ми там чомусь намагаємося собі намалювати картину, що от Трамп прийде і нас швидко садить за стіл переговори, як він сказав, а демократи так не зроблять. Демократи так зараз роблять. Ну, так, заява Ллойда Остіна можна так розцінювати, так. Розумієте? Тому от американська політика, хай вона собі там буде. Світ уже, незалежно від того, хто переможе на виборах в США, він уже зі США вибудував свої відносини. Тобто Сполучені Штати Америки не випадково ж говорять, ну зустріч Ллойда Остіна в Ватикані, ну вибачте, це, друзі, не пересічна подія. Нею багато з хто хоче докопатися, захоплюється в тому сенсі, аби дізнатися причини. Тому коли зараз Лукашенко говорить про те, він же ж, до речі, говорив, я ж не давав дозвіл нападати Росії на Україну, своїй території, його заява. Каже, я ж ні до чого. Він бачить, що швидкоплинність процесів така колосальна, що йому треба робити все швидко. У нього є часу, ну, умовно, там десь до січня місяця, до кінця січня. Він, по-перше, хоче застовбити за собою наступний період владарювання, зберегти режим і далі вибудовувати відносини, як він каже, з усім світом. Бо я повторюся у вас в каналі, я вже говорив, у нього зараз нормальні відносини з Польщею. Ну, якщо ми не знали, то я нагадую, провокацій ніяких на території з кордону, на кордоні з Польщею, з боку Білорусі, немає. У нього абсолютно зараз спокійна ситуація із країнами Балтії, хоча це може нібито вказувати на те, що він в повній залежності, але перед тим, коли він робить заяви про те, що треба переговори, то він дійсно має це на меті. Інша справа, що він поширює умови переговорів, незрозуміло чиї. Чи китайсько-бразильські, чи радикально там налаштовані кремлівські, просто бульські умови зараз, умови саме мова йде. Відтак, заяви Лукашенка, це не про, ну от коли він говорить про це все, це не про нього. Про нього це от вибори. А оце все, як він хоче вскочити в оцей потяг, ну ми ж розуміємо, що Лукашенко знає інформації трішки більше, ніж ми, на превеликий жаль. І як би там не було, розвідки працюють, йому це все доносять, тому я зараз би зважав би на те, чому от зміщена ця дата. А те, що він сказав, ну, воно ж було і раніше. Він же ще й влітку говорив про переговорні треки, недолучення до війни на боці Росії. Він не хоче цього робити. Тут якраз позиція з Китаєм співпадає. А чому, наприклад, чому Північна Корея долучилась, бачите, до війни? Я завершую. Так. А до прикладу, Лукашенко не захотів. То якраз є момент. Дякую, перепрошую, що перетягнули. Тут фіксуємо, чому переносить дату. Дійсно, це важливе питання. Дякую, що ви теж так уточнили, бо я сама вчора міркувала і не лише вчора. Тож, коли будуть ваші припущення вже підтверджені, коли ви захочете розповісти, то неодмінно продовжимо в наших розмовах це обговорювати також. Дякую вам безмежно. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова традиційно була разом із ними. Друзі, дякую, що ви разом з нами були. Більше тисячі людей знайшли час нас подивитися зараз. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube пана Валерія Клочок Тайм в описі під цим відео і на YouTube 24-го також. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.